Вітаю, друзі! Ми в «Укрінформі» розпочинаємо новий одноіменний інформаційний проєкт «Насправді». Ми будемо розвінчувати міфи московського режиму, який в той чи інший спосіб намагається вплинути на українське суспільство. Сьогодні ми говоримо про вплив московського патріархату. І наш сьогоднішній співрозмовник – журналістка «Укрінформу», яка давно та системно вивчає релігію і досліджує цю тему – Ярослава Міщенко. Ярославо, вітаю! Вітаю. Скажіть, Моспатріархат та українське суспільство. Наскільки серйозно церква сьогодні впливає на наше щоденне життя, на щоденне мислення? Я би хотіла почати цю відповідь, знаєте, з кінця, з того, в якій точці ми опинилися в 2023 році після десятиліть відродження церкви, начебто і повернення релігії, християнства в щоденне життя людей, так? Ми опинилися у війні. Ми опинилися в ситуації, коли порушено понад 60 кримінальних справ проти кліриків Московського патріархату. Ми опинилися в точці, коли на окупованих територіях першими, хто йшов на референдум і хто заохочував співпрацю з ворогом, хто готував ці території до вторгнення, були кліриків Московського патріархату. Ми опинилися в ситуації, коли кліриків Московського патріархату присутні на так званому приєднанні окупованих територій, псевдоприєднанні та в Кремлі. Ми опинилися в ситуації, коли зруйновані монастирі, зруйнована довіра в дуже багатьох сім'ях, коли дуже багатьох людей, тисячі людей мають таку кризу віри саме через поведінку Московського патріархату. І це жахлива ситуація, тому що християнство само по собі і ушляхетнює, і облагороджує, і робить суспільство краще. І українці дуже надаються з його традицією, з його любов'ю, і вони відкриті до цього. Чому ж ми опинилися в цій ситуації? Тому що дуже багато років ані українська влада, ані українські силові структури, ані українське громадянське суспільство просто не зважало на таку штуку, як впливи церкви. Та й навіть самі віряни з досить критичним мисленням дуже часто недооцінювали і не до кінця зважували силу впливу і звичайного священника, і з єпископів. Церква зараз, церква Московського патріархату, вона переживає надзвичайну кризу, але давайте подивимося, чому ми до цього прийшли і як ми до цього прийшли. Будемо відверті, Російська православна церква, це перш не секрет, понад століття вона глибоко пов'язана із російською владою і з російськими розвідками. В цьому сенсі українська історія дещо циклічна, адже принцип дій володарів Кремля не змінювався століттями, бо він приносив їм владу та контроль над свідомістю населення України. У тільки народженій українській державі в другій половині 17 століття саме українські церковники і були основними втілювачами волі московського царя Олексія Тишайшого. Тоді в Україні головний агент Москви Лазар Баранович, єпископ Чернігівський і одночасно місцеблюститель Київської митрополії та його наступники, використовуючи свій вплив на московські гроші, відбирав необхідних втілювачів для планів Московії. Так, наприклад, архіви зберегли листування лівобережного гетьмана Дем'яна Многогрішного з Лазарем Барановичем, датоване 1668 роком. Гетьман інформував єпископа про свою готовність, цитата, «з полками цієї сторони Дніпра царській величності вклонитися». У подальшому здебільшого на донесеннях церковників Москва і визначала кадрову політику, в тому числі і обрання на посаду гетьманів і полковників. Так створювалася Малоросія. Наша величезна помилка десь української інтелігенції, не вся з них була орієнтована на автокефалію завжди, і величезна помилка всіх українських президентів, за виключенням там двох останніх, які реально працюють на утвердження церковної незалежності, була в тому, що ми на це не зважали і не були підготовлені до тих колосальних впливів, які Російська православна церква здійснює через відповідні структури Московського патріархату. Вже вийшло кілька досліджень співавтором одного з яких є я, про те, як вона системно вибудовувала оцю
вертикальні і горизонтальні зв'язки, і вертикальні зв'язки, та, для того, щоб просувати свої російські наративи. Російська православна церква намагалася через тих чи інших осіб вплинути на рішення Кабміну, вплинути на призначення в Міністерстві оборони чи Генштабу 20-25 років тому, через віцепрем'єрів, насаджуючи ці чи інші максими наративи. І, зрештою, вона серйозно, я вже не кажу про те, що вона серйозно впливала саме на священновладі, на єпископа церкви. Ну, фактично, та, це правляча верхівка, незмінна правляча верхівка всієї церковної спільноти, великої церковної спільноти України. Тому, якщо ми будемо повертатися в період там, з 2014 року, коли дуже активно працювали наші кіберспеціалісти, ми побачимо, ми знаємо, що ламалися дуже архіви, ламалися скриньки так званих церковних російських блогерів, ламалися скриньки Суркова, який зараз, слава Богу, десь під домашнім арештом, але так званий співавтор та, і суверенної демократії, і українського питання, та, і українського режиму, таким, як він бачив. І з тої переписки було відомо, наскільки ретельно тримає Кремль через отих всіх своїх людей українські питання, наскільки вони відстежують долі митрополитів, наскільки вони намагаються ставити там на митрополита Агафангела, який, по ідеї, якщо вірити цій переписці, а я їй вірю, тому що вона виглядає дуже аутентично, мало не закликав і не передавав, що ми чекаємо в Одесі Путіна. Цим РПЦ дуже-дуже повсюдно розсіяла оці свої сіті. Це якщо говорити про людей, та, про кадровий резерв, про один з інструментаріїв. Якщо ж говорити про зміст, про сенси, які насаджувалися протягом десятиліть, то вони, звичайно, ну, не вирізнялися оригінальністю, вони вирізнялися лише формою подачі, та, певним оновленням. Ну, от, наприклад, ми це називаємо новим догматом, який створила РПЦ, що українська триєдиний союз Росія, Україна, Білорусь – це абсолютно богоспасенна річ. Це не існує спасіння православного християна поза триєдиного союзу. Що Захід – це абсолютно аморальна частина світу, умовний Захід, в який ми, якщо і маємо десь з ним зближатися, то тільки на наших умовах, де існує абсолютна правда існує на території триєдиної богоспасенної Росії. І ця думка, вона втовкмачувалася не лише простими парафіяльними попами, та? Вона втовкмачувалася на рівні єпископів, вона втовкмачувалася на рівні дуже багатьох інтимних речей, тому що богошукання – це дуже-дуже інтимна річ. І ось коли богошукання і твоє спілкування з Богом, вона передбачає якісь, ну, надприродні, інтимні і надприродні речі, якийсь твій духовний досвід. І саме коли ти комусь довіряєш носію ідеї руського міра, ти довіряєш всьому, що він каже, в тому числі і в політичному плані. А дуже часто ці прості священники, сільські священники, дуже часто є продуктами, так само є продуктами тої пропаганди. І ось, наприклад, це дуже відома історія, про яку я і мої колеги, церковні аналітики, які знають долю і інструменти впливу і наративи Московського патріархату, казали, що один з дуже типових методів – це придумка міфічних старців, прозорливих старців, які кажуть про необхідність, про те, що нема спасіння поза цього триєдиного союзу, які проштовхують цей догмат. Справа в тім, що старці і аскетика православна, вона дійсно існує. І у кожної православної людини глибоко церковленої є такий містичний досвід. Прозорливий, непрозорливий, коли священник може десь дати єдину правильну пораду, коли він десь може передбачити, що буде далі. Тобто, і от на стику такої довіри оці креєйтери, та, я думаю, що я завжди вважала, що існує спеціальний відділ ФСБ, який придумує казки та прозорливих старців, яких ніхто в очі не бачив, які нам розказують про те, що нема спасіння поза триєдиного союзу. Ось один з таких так званих старців Зосима, колишній духівник президента Януковича, який подейкують в молодості був вельми аморальною людиною, але тим не менше під кінець він, чи його проникла так російські спецслужби, чи він сам проникнув, то увірував в свою святість, тобто він носився з цією ідеєю і всіляко її пропагував, що нема спасіння поза Росією.
Дуже, дуже часто російські, я вважаю, що це креатори все-таки російські розвідки, приписують та ті чи інші, беруть там духовний авторитет, приписують їм слова, які ці ніколи не казали. Я не вірю, що Лаврентій Чернігівський, відомий, славний святий, міг казати колись про спасіння лише в лоні та якби триєдиного союзу. Ось і таких, а існують взагалі старці, мої колеги, які закінчували духовні школи, в тому числі російські духовні школи, казали, що деяких старців, книжки про деяких старців, дуже важко, оскільки вони журналісти, по-перше, у світі, верифікувати, бо тих могил старців ніколи не існувало. Натомість втокмачується цей догмат про те, що триєдина Русь і без неї нікуди. Це перше, що є важливе. Це дуже, ці інструменти впливу дуже, дуже відомі, тому що прийшов 14-й рік, коли вперше оприявнились такі жахливі впливи. І я знаю, що на одній з парафій на Поліссі священник після літургії виходив з хрестом, давав цілувати, ну, в нашій традиції ми цілуємо хрест після літургії, приговорюючи слова, в Європі нема спасіння, в Європі нема спасіння. І ви можете уявити, оці люди після сповіді, очищені, хороші люди, в принципі, в церкву ходять, причищаються, сповідаються хороші люди. На які підкорки, на які тонкі рівні їм закладається, що в Європі нема спасіння. І це абсолютно правда те, що я кажу. Це досвід, який переказували мені місцеві священники, які пішли з Московського патріархату.